Сейчас сменим сюжет. Так и было. Ну, компьютер живый, так что за 25 років, что там назбиралося по дитячому журналу, то... А сразу пішов в ТРО. Дом на целый адрес сегодня. Сейчас поедем по древнему на цветочку. Нічого, все буде Україна. Я теж буду їхати. Українською українською. Там. И это снаряд, где на ней разорвался. А вот это сбили ракету, она детонировала внизу. Понятно. Если бы снаряды, я вообще не спали. Багато такі поїхали на дачі. Да. Баришевка і те саме з цієї сторони, господи, скажіть мені, за Ворзелем туди не мішає, в Окладіву, Бородянка. В страшному сні мені не приснилося такого. Вон навіть витяжку поламали. Я думаю, що таке, вирвало навіть витяжку. Та нічого немає, немає світу, Саша. Плохо. Ні світу нічого немає, я не знаю, що мені поїсти. А мама де? В лікарню забрали. Та що не хотіли брати, каже, що оставляємо чи беремо. Зорієнтуватись, скільки постраждало, це не один день знадобиться. З нашого порадного ніхто. Перебило отаку газову трубу у мене з тої сторони, і пішов газ. І воно як-то воспламінилось, вот, і пішло воно пламям йти. І з третього этажа, там, я не знаю, щось загорілось. От тут газова труба наверху. Вот. Я был дома, спал, проснулся 4 часа утра, вот. В туалет пошел. Пошел, лег, что-то не хочется мне спать, что-то никак не мог заснуть. Тут взрыв. Вот. Ну и все пошло, ну вот это все тут повыносило. Жену взял в охапки, бегу утекать. Ну тут же соседи уже давай помогать соседям выносить там кого. Кто. У нас много тут лежачих стариков. Ну а так, сами видите, стенку посекло. Я не знаю, то ли осколки, то ли что. Не знаю, все разбило. Ну, в основном удар нам сюда пришелся. Вот. Ну и на ту сторону. Вы там, наверное, видели, вот как раз все показывают. Вон она, вмятина там.